Вчителів Дніпра застрахували. За бюджетні кошти викладачі усіх середніх шкіл тепер мають поліс на 1200 гривень. Освітянин, що захворів, може отримати ліки в будь-якій аптеці України і скористатись послугами будь-якої лікарні. У мерії запевняють, процедура проста і не потребує багато часу. Це не пілотний проєкт, а цільова програма для працівників муніципалітету. 1 июня цього року ми за средства городского бюджета, так сказать, в программе, так сказать, в наше развитие нашего города, так сказать, мы застраховали 6245 педагогических работников наших школ. Это медицинская страховка. Захворела. Гострая респираторная вирусная инфекция. Ну, скажу вам чесно, не вірила. Мені видали ліки безкоштовно в аптеці. Ну, якщо бути чесними, то заощадила я 960 гривень.